Вітаю вас, друзі! З вами я. На моєму демонтажному столі телевізор Xiaomi, який постраждав внаслідок обстрілу російськими градами. На щастя, з його власниками все добре, а ось телевізор, так би мовити, прийнявши на себе удар, перестав працювати. Він нібито вмикається, але не має підсвітки і не зрозуміло взагалі, як там він себе поводить. Спробуємо це вияснити і по можливості відремонтувати цей пристрій. Знявши кришку, ми відразу бачимо, хто прийняв основну силу удару на себе. Це стійка металева, яка кріпить телевізор до стіни. Очевидно, якби той осколок потрапив не в неї, ось її відірвало, то платі телевізора основній було б набагато гірше, не було б взагалі що ремонтувати. А так, таким чином, по суті, вона врятувала все інше від знищення повного. Бачимо купу пластику накришили, надробили. І ось та деталька, яка постраждала на самій платі. Це дросель підсвітки. Він допомагає формуванню високої напруги, якою живиться підсвітка. Саме в нього і ось влучив цей осколок. Тому підсвітки й немає. Перш ніж зайнятися ним самою електронікою, давайте ми далі розберемо телевізор, щоб подивитись, можливо, ще щось цікаве там знайдеться, і почистити його потрібно. І знаходимо дійсно цікаву річ, це сам осколок. Ось це частина ворожої артилерії, ворожої ракети, можливо, не знаю точно, як правильно той град назвати. Дуже дивно тримати цю штуку в руках, така важка вона в руці. Просто страшно уявляти, що вона може зробити, коли потрапляє в людину. Ось телевізор, що вона з телевізором зробила, трошечки його зацепила, а що буде з людиною. Далі розбираємо телевізор, знімаємо модуль Wi-Fi, який, як завжди, в китайцях приклеєний так, що він там має назавжди вже бути, знімати його не можна. Але ми зняли, вичищаємо все, що можливо, і знімаємо основну плату, щоб зайнятися тим самим дроселем. Попутно, звичайно ж, нам телефонують клієнти і треба з ними ще вести бесіди. Ось наша плата. Ось бачимо, навколо дроселя все ціле, жодної подряпинки. А він сам от прям так видно, що постраждав. Але не сильно. Він повинен працювати. Ось ми його припаяли, наскільки можна було. Там зламаний сам пластиковий корпус, але серцевина ціла. Тому він має би робити. Зараз ми це перевіримо. Ми встановимо плату, підключимо кабель живлення, підключимо кнопку, якою вмикається телевізор, і підключимо саму підсвітку. Просто побачимо, є підсвітка чи немає. Вмикаємось. Ось наша кнопка. Натискаємо. І чекаємо, коли буде результат, як у відомій пісні співалося. Є. Так, ми бачимо через ці отвори в корпусі, там таке яскраве світло з'явилося, отже підсвітка запрацювала. Це вже добре. Наш дросель хоч трішечки піщить там щось, але він не гріється, нічого навколо нього теж не гріється. Значить, повинен працювати. Все буде добре, нам залишиться тільки його закріпити ще. Давайте ми зараз підключимо матрицю, тобто сам екран, щоб побачити зображення, яке у нас вийде. Закріплюємо плату, щоб можна було повернути телевізор. Вмикаємо, є стартовий екран, сама матриця, очевидно, ціла, але є ось ця біла плямка. Незрозуміла. В принципі, мені то зрозуміло, що це за біла плямка. В результаті удару відлетіла лінза на одному з світлодіодів підсвітки, і тому маємо ось таку плямку. Зазвичай такі поломки стаються в старих підсвітках, в старих телевізорах, де підсвітка вже стара, клей висох, який тримає лінзу, і вона сама відпадає. І можна такі спостерігати теж плями. Досить така типова несправність.
Але в даному випадку це не типово, тому що вона відлетіла від удару ракетою. Таке рідко зустрінеш при ремонті телевізорів. Розбираємо нашу матрицю, хоч і не хотілося, але доведеться її розбирати все-таки. Це завжди досить ризикована операція. Коли дивитесь відео на YouTube, може здаватися, що то дуже все просто, але не просто. Це завжди певне хвилювання. Так, знімаємо матрицю. Знімається, до речі, в принципі, порівняно легко вона тут. І бачимо, навіть під самою матрицею є ось ці осколки пластикові. Це дуже дивно, щоб аж туди залетіло, але залетіли. Такої сили, очевидно, був удар. Розбираємо все, що можна тут розібрати, аби добратися до світлодіодів. Поляризатор і світлорозсіювач. Теж дуже добре, що з ними нічого не сталося, бо якби щось з них пошкодилось, теж би було дуже важко щось зробити. Ну а ось, власне, і відірвана лінза тут же й валяється. І наш світлодіодик. Поставити її буде досить легко, збереглися, ось ми бачимо місця, де вона стояла, да? Тут просто припасувати її потрібно в правильний спосіб. Вона тут, по суті, вже буде відцентрована і по висоті, і по осі, тобто буде показувати все так, як потрібно. Це дуже важливий момент, правильно поставити лінзу. Якщо вона буде трішки не так стояти, то буде нерівномірна засвітка потім екрану. Фіксуємо її за допомогою ультрафіолетового клею. Наносимо його на місця, де вона стояла. Цей клей прозорий, якраз дуже добре використовувати його для відновлення ось таких речей. Ставимо на місце лінзу і на протязі 5 секунд за допомогою власне ультрафіолету фіксуємо його. Ось і все. Лінза тримається дуже добре. Ну, а далі ви знаєте, все те саме робимо, але у зворотньому порядку. Встановлюємо світлорозсіювач, поляризатор і все так далі. Ось наша плата, вже з зафіксованим дроселем, зафіксований на термоклей. Він тут, хоча тут і гріється це місце, але недостатньо, щоб цей термоклей тут міг відклеїтися через це. Також показую, що зменшив тут струм підсвітки, для того, щоб сама підсвітка довше працювала. Десь на 25% я його завжди знижую, і це дає змогу підсвітці довше проробити. Зазвичай таке робиться після заміни підсвітки. Ну, але тут уже так, бонусом просто це зроблено. І ось наш телевізор працює. Дуже добре показує все. На ньому, на самому екрані буквально нема жодної подряпини, це дуже дивно. Навіть не віриться, що телевізор міг пережити ось таку пригоду. Справжній ракетний удар. А він пережив. Ось цю штучку залишу собі як трофей. Вам усім хочу побажати сьогодні спокійної, мирної ночі. Бувайте здорові!